Вітаємо на каналі Юний ентузіаст, на каналі, де ми в таку інвестицію вскочили, купили хату, города і садимо малину. Але сьогодні буде відео не про малину, сьогодні відео буде про щось інше. Хочемо запитати вашої поради. Ми маємо тут ось таку полуницю. Довжина, ширина рівно 1/100 полуниці тут є, я поміряв. Дивіться, чим вона нам цікава? Тут, ви бачите, в більшості переважають такі червоні листки великі. А якщо переміститися сюди, тут такі зелені листки. От. Отак вона виглядає. Сьогодні яке число? 20. Кінець жовтня. 29 жовтня. Да. І ми не знаємо, що з нею робити. От зараз 29 жовтня, кінець жовтня чи початок листопада, така пора. Морозу нема, температура ще така нормальна. От. Що з нею робити на зиму? Ми не знаємо. В якому вона стані? Тут бур'янів нема. От можете бачити, міжряддя були замульчовані соломою. Господиня попередня того всього обістя дбала, все знала, як робити. А ми не знаємо, як робити. Ми тут не претендуємо на кращий господар села звання. Але щось робимо, ділимося з вами. Ось, тут воно замульчоване. Що нам зараз з нею робити? Питання, косити чи не косити? Іванка, ти в Ютубі дивилася, що там казали? Так, ви не дивіться, що Іванка так вдягнута, дивно, того, що ми забули одяг, з чого було, ну, що було, в те в діли. Так, що ти дивилася в Ютубі, там, що кажуть робити? Та що треба пасинкувати, все обстригати, обстригати, щоб тільки такі молоденькі були листочки такі. Ну, я, звісно, нічого того не розумію, не знаю. То зараз чи весною? Не знаю. Так що підказуйте нам, дорогі глядачі, що робити, що з нею робити. І взагалі цікаво, який тут буде урожай. Знаю, що треба оцього, дивіться, скільки тут вже насіння. Треба вилити. Так, да, насіння, то треба його спалити, винось. Чи буде тут тільки для себе, чи буде тут не тільки для себе, ми не знаємо. Але думаємо, що буде багато. Просто цікаво, тут, мабуть, чи тут інший сорт? Ну, да. Тут зелене, тут червоне листя. Чи може тут це залежить від віку, що вона вже старша? А, хіба що так. Ну, я не знаю. І я не знаю. Зелене. Коротше, весною ми що зробимо з нею? Будемо перекопувати міжряддя, чи просапувати, чи перекопувати? Ну, просапувати навряд чи вдасться, особливо тут, де ми походили. І хтось напише мудрі поради. Угу. Да, напишіть нам свої мудрі поради, як ви робите. Будемо дуже вдячні. І будемо разом стежити, що вийде з того, як ми будемо застосовувати ваші поради, який буде урожай, як воно все буде виглядати, розвиватися, рости. Дуже дякуємо. Приємно, що ви є на зв'язку, і цей зв'язок нам потрібен. Також не будьте зайцями на каналі, безбілетними. Підпишіться, місця вистачає всім. Нажміть кнопочку «Підписатися». Все, до нових зустрічей.